Вітаю! В ефірі телеканалу «Репортер студія». З вами Крістіна Черновалова. І сьогодні ми продовжуємо говорити про вступну кампанію 2021. До нашої студії завітав декан факультету кібербезпеки та інформаційних технологій Національного університету Одеська юридична академія Дикий Олег. Вітаю вас! Та завідувач кафедри кібербезпеки Одеської юракадемії Станіслав Горбаченко. Вітаю вас також! Отож, Олеже, наймолодший факультет юракадемії кібербезпека. Як зараз розвиваєтесь та які у вас є досягнення? Ви знаєте, розвиваємося дуже швидко, об'єктивно. Ми так і продовжуємо наш напрям – це технічний, який у нас є. Тобто це підготовка фахівців за спеціальностями кібербезпека, інженерія програмного забезпечення та комп'ютерні науки. Але разом з тим, після того, як ми оцінили і проаналізували попит на ринку, який є, і як він швидко змінюється, особливо в сфері IT-послуг, і у зв'язку з тим, що IT-сфера вона досить розвивається, ми зрозуміли, що потрібно більш розширювати от ці освітні програми, які в нас є. І з ініціативи Сергія Васильовича Ківалова в нас була започаткована нова освітня програма, яка зараз називається IT-менеджмент і маркетинг. Вона дуже перспективна через те, що поділ айтішників, він живий, і тобто потрібні не тільки технарі, от айтішники, там, кодери, програмісти, а потрібні люди, які можуть організовувати ці процеси. Угу. Чому вступники повинні звернути увагу на нову спеціальність на факультеті кібербезпеки? Ну, тому що, по-перше, ця спеціальність була започаткована насамперед за запитанням роботодавців, які наразі, як вже казав Олег Вікторович, кажуть, що в нас є програмісти, в нас є плюс-мінус достатня кількість людей, яка вміє створювати програми. Проте не вистачає людей, які зможуть насамперед працювати з клієнтами. Тобто будь-яке програмне забезпечення – це насамперед продукт, у якого є якісь користувачі. Тобто з ними потрібно комунікувати, потрібно розуміти, що цим споживачам потрібно. Потрібно вдосконалювати продукт на вимоги споживачів і потрібно вдосконалювати самих споживачів, щоб вони могли якісніше сприймати нові IT-продукти. Це по-перше. По-друге, ми побачили таку закономірність, що навіть наші студенти, які працюють у проєктних групах, вони мають дуже гарні IT-навички, проте вони майже не мають навичок з так званих soft skills. Їм складно працювати у команді, їм складно якось виявляти свої лідерські якості, їм складно зрозуміти, що проєкт – це не тільки якась гарна архітектура, але й те, що можна монетизувати, те, що може приносити прибуток. І по-третє, дуже цікавий був запит від абітурієнтів. Тобто є багато людей, які дітей та їх батьків, які цікавляться IT, які бажають IT-напрям перспективним для навчання своїх дітей. Проте діти можуть більш бути схильними до гуманітарних наук, більш бути схильними, не мати якихось понад математичних здібностей. Проте вони бажають працювати в IT. Тобто зірки зійшлися і було вирішено почати освоєння саме цього напряму. Розкажіть більш детальніше, що саме повинен робити IT-менеджер, приходячи на роботу, ну, якусь сучасну компанію чи сучасне підприємство? Ну, тут проблема складається з двох блоків, так, це питання. По-перше, якщо менеджер, IT-менеджер приходить до IT-компанії, то він працює насамперед з IT-проектами та IT-продуктами. Тобто він виступає або як проект-менеджер, як керівник проекту, якогось, наприклад, створення нового мобільного застосунку, так, чи створення нової онлайн-гри. Або інший варіант, що на класичному підприємстві, наприклад, у класичній організації, яка ніяк не пов'язана з IT, тоді завдання IT-менеджера – це за допомогою сучасних технологій, технологій автоматизації, технологій інформатизації, покращити бізнес-процеси, які існують на підприємстві. Класичний приклад – це впровадження систем взаємодії з клієнтами, так званих CRM-систем, які бажають зараз отримати або вже отримало кожне підприємство. Це використання в сфері ретейлу, туризму тощо мобільних застосунків. Це інші будь-які варіанти, там до комерційних банків є свої програми автоматизації, тобто IT-менеджер допомагає оптимізувати процеси на підприємстві за допомогою сучасних досягнень в сфері інформаційних технологій.
Чому саме цей напрям і надалі буде залишатися актуальним? Адже чи не забагато зараз готують менеджерів або маркетологів? Так, майже усі заклади вищої освіти в Одесі мають у своєму арсеналі спеціальність або менеджмент, або маркетинг. Проте вони найчастіше готують таких універсальних солдатів, які можуть працювати у будь-якій сфері. Тобто запит IT-сфери, він дещо відрізняється від запиту класичних традиційних підприємств, традиційних секторів економіки. В IT-сфері потрібні дещо інші навички, і IT-сфера зацікавлена ще й тим, що в нас є технічні спеціальності, в нас є дуже гарна матеріально-технічна база, і наші менеджери, вони можуть вчитися не на кішках, а вони можуть вчитися працювати у проєктних командах разом із кодерами, разом із тестерами, разом із роботодавцями. Ми працюємо з IT-компаніями, такими як, наприклад, Keepsolid, DataArt. Ось, і ці навички, вони будуть сучасні, вони будуть гнучкі, і таких фахівців в Україні поки що ми вивчали цей ринок, проте не побачили своїх прямих конкурентів, які б готували саме таких фахівців в Україні. Тобто сказати, що є ще якийсь вуз, який готує таких ж фахівців, не можна. Тобто ми будемо перші. В напряму IT-менеджмент та маркетинг ми будемо перші. Тут навіть краще сказати, що найважливішими так конкурентами будуть навіть не заклади вищої освіти, а різні комп'ютерні курси та комп'ютерні школи. Ось вони намагаються якісь аспекти IT-менеджменту або IT-маркетингу викладати. Проте в них немає комплексності. І, щоб це було простіше пояснити, вони викладають одну дисципліну з тих дисциплін, які будуть там кожного року, з яких в нас буде там 14, вони викладають одну. Тобто вони викладають окремо проєктний менеджмент, або вони викладають окремо просування у соціальних мережах. У нас це буде повний комплекс дисциплін, який дозволить підготувати фахівця, який готовий вийти і працювати в IT-сфері. Наскільки в новій освітній програмі задіяні математика та комп'ютерні науки? Чи зможе, наприклад, гуманітарій освоїти ось цю вашу програму? Коли ми тільки почали говорити про IT-менеджмент, ми яку собі поставили мету? Що в IT-менеджменті може бути або за бажанням студента, або більше IT, або більше менеджменту. Тобто освітня програма так побудована, що, звісно ж, є математичний базис, який є обов'язковим для студентів, які навчаються за спеціальністю менеджмент в будь-якому виші Одеси чи України. Так, проте буде у відповідності з освітньою траєкторією, студенти зможуть обрати у якості або вибіркових дисциплін, або додаткового курсу, який вони будуть відвідувати з студентами технічних спеціальностей, додаткові якісь отримати скілсет, так, отримати додаткові навички, пройти додаткові курси, ходити на лекції на лабораторні по іншим предметам, які безпосередньо пов'язані з IT. Тобто, якщо ти бачиш, що IT – це твоє, ти можеш бути гарним IT-менеджером тільки в тому випадку, якщо ти сам розумієш код. Так, якщо ти сам вмієш кодувати, тоді тебе ніхто не зможе обманути, так? Ти зможеш чітко розуміти, що відбувається у твоїй команді. Інший варіант – людина розуміє, що їй цікавий менеджмент або маркетинг, але вона не впевнена, що це буде IT. Наприклад, батьки мають власну базу відпочинку, і вони вважають, що так, IT – це добре, проте ми хотіли б, щоб дитина працювала у нас і розвивала наш сімейний бізнес. Тоді буде варіант, коли мінімальний обсяг IT-дисциплін він буде, проте ті навички, які будуть отримані в межах цієї спеціальності, вони будуть затребувані і в інших сферах економіки. Але я вам скажу, що чи є зараз сфера економіки, де зовсім немає IT-складової? Тобто, якщо людина буде розробляти інстаграм-магазин, або якщо буде керувати сторінкою власного готелю, це теж є IT-складова, без якої не може працювати і класичний бізнес. Можете навести приклад кар'єрного шляху вашого випускника? Кар'єрного шляху, наприклад, він може працювати у проєктній команді. Якщо він виявить якісь лідерські здібності, він може дійти до посади проєктного менеджера або керівника вже окремих проєктних напрямів самостійних, або створити власну компанію. Тобто, окремий є паралельний шлях, він не зовсім кар'єрний, який ми вважаємо можливим для наших студентів, а потім випускників, це створення власних стартапів.
тобто реалізація власних підприємницьких здібностей, власного підприємницького мислення і створення якогось свого продукту, своєї IT-компанії, якою ця людина зможе сама і керувати. Дякую вам. Ще хочеться дізнатися про те, якщо студент, точніше абітурієнт, вирішив поступати до вас, які предмети повинен він здавати в цьому році, тому що ЗНО вже не за горами? Так, безперечно, вже потрібно зараз думати, з якими університетами буде поєднуватися це 4 роки свого навчання. І такий вибір потрібно робити досить детально, прораховуючи всі можливі і наслідки, і перспективи. Загалом, зараз правила вступу на 2021 рік вже затверджені, вони є оприлюднені на офіційному сайті університету. Для того, щоб поступити на одну із 3 спеціальностей по технічних або IT-менеджмент-маркетинг, загалом абітурієнт повинен здати це українську мову, можна також українську мову і літературу. Також другим предметом є математика обов'язковим. І третій предмет, він визначається вже на вибір. Там залежно від конкурсної програми, тобто або це бюджет, або це контракт. Але загалом це може бути іноземна фізика, хімія, географія, історія України. То в цьому році дуже добре так трапилося, що предмети конкурсного добору були розширені. І тому навіть ті діти, які здають ту ж саму історію України, але разом з тим хочуть, наприклад, навчатися на IT-менеджменту, вони можуть спокійно вибирати і поступати до нас на факультет. Де більш детальніше абітурієнт може ознайомитися з інформацією про навчання, про гуртожитки, якщо буде поступати до вас на факультет або взагалі до Національного університету Одеська юридична академія? Загалом у нас є 2 напрями, які можна отримати найбільш повну інформацію. Перший – це якщо ви, наприклад, знаходитесь десь в регіонах України, і вам дуже цікаво подивитися, яка матеріально-технічна база є, як взагалі реалізується освітня програма. Ми постійно проводимо дні відкритих дверей як онлайн, так і офлайн. Тобто ми дотримуємося карантинних обмежень, які стосуються відповідних зон, наприклад, там, до 20 людей. Тобто, як правило, ми запрошуємо персонально дітей, які до нас реєструються на день відкритих дверей, і запрошуємо їх до нас. Безумовно, ми можемо говорити багато, але разом з тим, щоб це дійсно побачити і показати, як реально воно функціонує, як показати, як працює лабораторія робототехніки інформаційних технологій, як працює спеціалізований навчально-тренувальний полігон по кібербезпеці, або подивитися, поспілкуватися з викладачами, які безпосередньо займаються IT-менеджментом, необхідно прийти на день відкритих дверей. При такому контакті буде одразу зрозуміло, воно ваше чи, можливо, не воно. Ну, безперечно, з вибором матеріально-технічної бази тут не буде складності, через те, що всі, хто до нас приходить, як правило, вже нас і залишається. Об'єктивно, такої матеріально-технічної бази на півдні України, загалом по Україні, просто немає. Тому ми постійно проводимо, і черговий день відкритих дверей, який в нас буде, ми запланували на 10 квітня. У нас є онлайн-реєстрація на сайті факультету. Запрошуємо всіх бажаючих прийти до нас, поспілкуватися, дізнатися більш детально і зрозуміти, що саме IT-напрям – це перспектива і майбутнє. Дякую вам. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з деканом факультету кібербезпеки та інформаційних технологій Олегом Диким та завідувачем кафедри кібербезпеки Одеської юракадемії Станіславом Горбаченком про вступну кампанію 2021 року. У студії була Крістіна Черновалова. До нових ефірів та гарного вам вечора.